But in a special moment in the history of AJC, a courageous and embattled world leader speaks to us from the front line. The President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Пані та панове, друзі, пане Девіде Харріс, щоранку я отримую декілька інформаційних довідок щодо ситуації на передовій, щодо російських ракетних ударів по Україні, по наших людях, і щодо кількості жертв бойових дій за минулу добу. Сьогодні, коли я записую це звернення, суттєво змінилась довідка щодо загиблих. Перелік убитих наших діточок став довше одразу на 24 прізвища, і тепер у ньому 287 пунктів. І це, мабуть, одна з найстрашніших речей, які відбуваються у час війни. Російські військові окупанти, вони вбили частину нашої країни. Ми не маємо повної інформації про те, що відбувається у окупованих районах. Ми не знаємо усього про вбивства та інші злочини, які вони там скоюють на окупованій частині України. Що вони зробили з нашими людьми? Ми не знаємо, скільки тіл окупанти закопали у братніх могилах або залишили в руїнах розбитих міст. Але поступово ми дізнаємося про це. І саме так список убитих дітей став довшим одразу на 24 пункти. І це діти, які загинули від російських ударів по Маріуполю. Тепер ми про них знаємо. Серед цих 24 дітей хлопчик Максим. Він народився цьогоріч. Дівчинка Дар'я, вона теж народилася цього року. Максим і Дар'я не прожили 3 місяців. Вони загинули разом з батьками, коли їх усіх засипало в підвалі звичайного житлового будинку, на який російський літак скинув бомбу. Скажіть мені, чому це відбувається у 22-му році? Це ж не 1940-ві роки. Як могли стати реальністю масові вбивства, катування, спалені міста, фільтраційні табори, які російські військові влаштували на окупованій території, які нагадують концентраційні табори нацистів? Нацистів! І при цьому Росія сподівається, що вона не буде відповідати реально за все це зло, за усі ці варварські удари по житловим будинкам, по лікарням, по церквам. Росії все ще вистачає могутності, щоб сподіватись продовжувати війну проти України, проти людей, продовжувати ігнорувати реакцію світу. Пані та панове, я знаю, що ви допомагаєте нашій державі дуже серйозно, але я прошу вас ще подвоїти зусилля, щоб зупинити російську ненависть, ненависть до людства. Так само ненависть є тією рушійною силою, завдяки якій ще продовжується ця російська війна проти України і проти свободи в Європі, у світі. Ненависть до українського, до культури української, до історії України, до того, що попри всі жахи, які були у минулому, Україна залишилась доброю, відкритою країною для різних культур. Різноманіття – це важлива характеристика України. Що залишиться від цієї відкритості? Скажіть мені, від цього мирного співжиття різних народів. Російські снаряди спалюють в Україні навіть російські ж церкви. Російська армія знищувала громади, в яких століттями проживала грецька спільнота. Кримські татари на окупованому півострові зазнають репресій. Найбільше. Російські ракети били по Бабиному Яру у Києві. Російська артилерія пошкодила Менору у Дробицькому Яру, поблизу Харкова. Відверто антисемітські висловлювання міністра закордонних справ Росії спричинили скандал світового рівня. Цього мало. Але зараз дійсно не 1940-ві. Тому захищайте необхідність посилення санкцій проти Росії. Це вам посили. Допомагайте нам прискорити постачання зброї для України, щоб ми могли звільнити окуповані райони. Нам потрібна потужна наступальна зброя, без якої війна лише затягується. Затягується. І жертви збільшуються. Я знаю, що ваша допомога вже суттєва, але ви можете використати ще більше свого впливу, бо ми зараз маємо історичну можливість захистити нашу спільну свободу, нашу спільну безпеку, наше спільне культурне різноманіття від
найбільші хвилі ненависті з усіх, які загрожували світу останніми десятиліттями. Тож закінчимо цю війну, переможемо російську ненависть в ім'я дітей, які були убиті ударами російської армії, і заради майбутнього мільйонів дітей в Україні і в різних країнах Європи, які заслуговують на те, щоб жити в безпеці, жити в мирі, просто жити. Дякую за підтримку. Слава Україні!